Це в куртку заховай. Всередину. Це можна... Ну вже показує, тихує. Руки пальцем не закривай. Добре. Руки де все йде. Ми чекаємо всіх до сьогодні з України. Слава всім містам! І слава всім тим, хто їде на Майдан! Зараз ми відновимо все, що в нас було. На Майдані схід і захід разом. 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 Це другий камінь. Друзі, всією Україною вночі ми зробили його, Януковича. Він дуже він крутий, а українці крутіші, бо ми на своїй землі, це наша земля. Хлопці, дівчата, особливо кияни. Зека, гей! Зека, гей! Зека, гей! Зека! Але я зараз скажу кілька слів не як політик, а як комендант наметового містечка. Ці мародери, я інакшого слова не знайду, вони наробили багато сміття. Нам зараз буде необхідно це сміття поступово прибрати, щоб ми змогли відновити наше наметове містечко. У нас Євромайдан, ми маємо стояти в чистоті. Тому я прошу волонтерів самостійно підходити і допомагати наводити порядок. Зараз підійдуть організовані люди, але всі, хто має змогу, допомагайте прибрати наслідки тих мародерів, щоб ми змогли повноцінно відновити наш периметр. Нас буде сьогодні багато, і ми сьогодні показуємо, що разом ми сила, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила, разом сила. Люди, українці, це була надважлива перемога. Ми так втомились за перемогами. Це була наша велика перемога. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, Майдан! Маю честь запросити до мікрофона депутата Європарламенту від Польщі Річарда Чернецького. Вітаємо! Я євродепутат з Польщі, мене звати Ришард Чернецький, буду говорити українською мовою. Завтра в Європарламенті в Страсбургу буде резолюція в обороні України. І навага бути з Європою. Ми хочемо, щоб ви їздили до нас, до Європи, без віз, бо то теж є ваша Європа.